З рідного Покровська Любов Тарасова з доньками та онуками поїхала на початку березня. Оселилися в Новомиргороді, що на Кіровоградщині. Пенсіонерка розповідає, стрес, який через війну пережили найменші члени родини, дається в знаки сьогодні. Ми сідали в машину утром рано, над нами, нас по вулиці ракети летіли. Нас малий злякався, це внучечок, саме маль, 3 годика. Злякався до такої степені, що він зараз такий нервний. Вам де що погодить, де що він тривоги боїться, так сирена виявлена, він криком кричить. У Новомиргороді їх велику родину прийняли гостинно, розповідає Ольга Колеснікова. Ми не шукали другого місця, у нас тут жили родичі, і ми приїхали до них. Ми тут опинилися, нам понравилося. Познайомилися з Василем Петровичем. Нас прийняли як рідних. Ми такого не ожидали, звісно. Нам трошки допомогли оборудувати хату, таке з продуктами допомогли. В перше время з одежкою для малечі допомогли нам. Бо що схватили вдома, то і взяли, успіли взяти. Розміщенням переселенців в Новомиргороді активно займаються добровольці. Для цього відремонтували старі меблі, облаштували приміщення, прибрали в покинутих хатах. Волонтер Василь Лавриченко каже, нині вулиця, на якій він живе, заселена людьми з різних регіонів України. Відмовити їм було неможливо. Оці люди прийшли також згорьовані, злякані, чужі, оглядуються. Я зараз чуть не заплачу, бо були люди, які відверталися. Я так подивився, якби я прийшов, я поставив їх на своє місце, наоборот, своє на їхнє місце. Я хотів би, щоб мене так, ну так і відгукнувся. З ними поступив так, я хотів би, щоб обійшлися зі мною. Новомиргородські переселенці активно допомагають волонтерам та військовим. А що це ви робите? Це ми будемо терти морковочку, бурячок для сухих борщів. Ми оце підготавлюємо, віддаємо волонтерам, волонтери його сушать, а тоді пакують хоч усі сухі борщі на той, ну, нашим воякам. Багато оце так за тиждень? Ой, ріднесенька, скільки принесуть, скільки робимо. Втім, якби тепло не приймали родину на Кіровоградщині, донеччани мріють про мирне небо над головою і про повернення додому. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.